Кримінальна хроніка на Дніпропетровщині зухвало зарізали 16-річного хлопця. Кривавий злочин стався в Павлограді на очах численних свідків. Того вечора хлопчина разом із однолітками перебував біля місцевого водно-спортивного комплексу. В якусь мить біля них з'явився нетверезий перехожий і почав чіплятися до дівчат. Данило намагався заступитися за подружок і під час сутички із незнайомцем отримав кілька смертельних ударів ножем у серце. Після скоєного різник намагався втекти, але один з приятелів загиблого простежив за вбивцею і викликав поліцію. 42-річного підозрюваного вдалося затримати за кілька сот метрів від його власного будинку. Чоловік був настільки п'яним, що лише наступного ранку зрозумів, що накоїв. Його було обшукано, при собі було вилучено ніж, яким він наніс на живе поранення. Останнім було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою за даний злочин. Передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років.